що це через те, що малі листя палили. Зайнялося і впало. Боже, Льолю, та хто помер? Хто? Так. Льоль, треба випити. Трохи заспокоїшся. Ну хіба ж діти можуть таку пожежу влаштувати, а? Та і що ж там того листя було, а? Ай. Я вам кажу, це все піроман. Вибачте мене ще раз. Я вам куплю ремні генератора. Машини більше нема. Мені що, підперезатися? Пробачте. Машина згоріла не через вас, тому не мучтесь. Ви краще скажіть мені сюди, Губенко не дзвонив? Та наче ніхто не дзвонив. Ось тут тільки повістку в райвідділ передали. Допит у справі про вбивство. Та нема питань. Буде вам допит. У нього з роду не було таких схильностей. Як від сирого листя могла загорітися ціла адміністрація? Давайте зайдемо до кабінету і спокійно поговоримо. Мені пізніше зайти? Зачекаємо, ми швидко. Володя, передзвони мені, як будеш на зв'язку. І що ж такі строгі хлопці не робили, що їхніх батьків до найголовнішого начальника викликали? М'ячем скло йому в кабінеті розбили? Ні, ми білий дім підпалили. Який такий білий дім? Ну там, де головний сидить. Це ви про райдержадміністрацію? Ну да. А воно що, згоріло? А ви що, не знали? Сьогодні вночі таке було. Твою дивізію. Ваші рожани якась чорна діра. Чому я тільки зараз про це дізнаюсь? Андрій Миколайович! Так, у нас буде серйозна розмова. Йдіть. Додому, швидко. Тільки обереш. Давай, давай. Вперед. Блін, Деня! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Дія! Руся, happy birthday to you! З днем народження тебе! Дякую! Капець! Ого! То у вас тут ціла делегація? Загиблі є? Я не маю права це обговорювати з цивільними. А так. Просто ж мені не доповідають. Зранку тут була труповозка, санітари. Водій Поліщуківський загинув. Славік загинув? Це так. Незручно за те, що про побачення забула. Капець. Та нічого, ну, буває. Тим паче, що все можна виправити. Наприклад, сьогодні. І привід є. Слухай, ну, ми, звісно, можемо ходити в кафе, але просто. Ну, це не буде побачення. Чому? Ну, бо ти мені як друг. Як брат, розумієш?
А, ну так, так це ще все може змінитись. Це не може змінитись, бо... Ну, як тобі сказати? Ну, бо мені інші подобаються. Хто? Ну, яка різниця, хто? Руся, хто тобі тут може подобатись? Одні дебіли тут, ну... Ну, а хто тобі сказав, що тут? Ну, може він не звідси? Це ти мені зараз про Трояна затираєш, чи що? Я не бачу нічого смішного. Руся, ти що, хвора, чи ти невміняєма? Ну, по-перше, він старий, а по-друге, на чорта ти йому здалась взагалі? По-перше, не треба мене ображати, а по-друге, він не старий. Тебе все одно з ним нічого не вийде. Йому і інші жінки подобаються. А ти звідки знаєш, які йому там жінки подобаються? Ти що, сліпа? Ота жінка, яка з ним приїхала, ота... То його наречена. Яка наречена? От що ти мелеш? Та моя мама їх особисто заселяла і говорила, що вони жили на постій в одному номері і лизались. Та ти брешеш просто. Ти як хочеш. Двері ж є. Як воно так, що через підпалене шкетами листя згоріла ціла адміністрація? Спочатку загорілася машина Поліщука. Чому – невідомо. Може, діти кинули якусь свою петарду, придурки. А вже потім, після машини, загорілася будівля. Побачиш, наступна буде в Раді. Ніч, вихідні, коротке замикання, жертв немає, щоб слідчі не приїжджали. Ого. Ти що, думаєш, підпал? Ваш Поліщук розумніший, ніж здається. Я гадав, буде стандартна схема. Коротке замикання, а тут ояка комбінація. Діти, листя, потім машина. А далі, вибачте, всі документи були, пане прокурор, але згоріли. Ти, ні-ні-ні, ти на Поліщука навіть не думай. Він такого б в житті не зробив би. Зоря була права. До речі, ви Губенка не бачили? В смислі, не бачили? Він же на Київ поїхав, за твоїм дорученням. Щось він позвонив. Бачив. Що сталося? На Київ я їхав. І тут раптом мене підрізають. Так а що сталося, хлопці? Блокнот давай. Який блокнот? Я не розумію, про що мова. Тієї баби блокнот, яка згоріла. Віддаєш блокнот і спокійно їдеш далі. Та який блокнот, хлопці? Я в Київ до тітки їду. Та відпусти! Казав, не розумієш. Тобі не вчили, що брехати, то гріх. Що ти чіпай, руки забрав! Забрав, забрав, на. Нам чужого не треба. Я тобі одне скажу. Це точно не піроман. Бо хто б він не був, але амбалів з джипами він не підсилає. Ну, наприклад, Поліщук, але він не міг знати ні про блокнот, ні про те, що я його знайшов, ні про те, що ти поїхав. Ну, як тобі сказати? Я Радченко говорив, а у них з Поліщуком секретів немає. Русь, ти не знаєш, де зараз голова адміністрації? В лікарні. Її чомусь образив? Та закохались, напевно. Слухай, ти можеш мене підкинути до лікарні? Хочеш зізнання в Поліщука вибити? Просто хочу йому в морду дати. Я слухаю. Андрію, що за чортівня твориться у Ружанах? У вас там тепер що? Всесвітня столиця тероризму? Чи з'їзд піроманів? Стандартні схеми. Крадіжка, корупція, кримінал. І в цьому замішана місцева адміністрація. Слухай, мої аналітики знайшли на піроманських сайтах фотографії з Ружан. Зараз тобі перешлю. Розберись.
Якось важко повірити, що місцева влада захоплюється художньою фотографією. Ну, одне одному не суперечить. Фотографа звати Фламенко 83. І ще я хотів тобі сказати. Похорон Зоряни завтра. Де? У пущі, на цвинтарі. В пущі. Дякую. Що це за фотографії? Наші аналітики постійно моніторять пабліки, сайти і групи, де піромани пасуться. Тобто такі маніяки реально існують? Я думав, такі тільки в кіно показують. Це такі собі психи, повернуті на вогні. Навіть статистика існує 300%. Але їх рано виявляють, і всі вони на обліку. Слухай, ну вони ж не приходять відмічатися. Типу, я маніяк Кузьменко, розпишіться мені за вересень. Чи приходять? А їм і ходити не треба. Ці вони не можуть без публічності, в тому-то і фішка. Їх легко вистежити по сайтах або групах у соцмережах. Тобто що, Поліщук і є наш лужанський піроман? Звісно, що ні. Піроман не стане підпалювати вирубку в лісі або архів з документами. То, може, тоді немає у нас ніяких піроманів? Примітив я тут одного любителя фотографії в Червоному лісі. В Червоному лісі? Ти щось накопав чи що? Ти мені допоможеш? Ну, ясно. Вибач, що я тебе все це втягую, але без допомоги мені не обійтися. Ти завжди можеш на мене розраховувати. Ой, вибач. Я сам забув. Забуваю. Маринко, зараз Даша відведе тебе в процедурну. І зробить маленький куль пальчику. Я знаю. Треба перевірити, ой, коцета. Яка ж ти все-таки розумниця? Ходімо, крихітко. Давай. Свят, чуєш? Тільки скажи правду, не треба цього всього. В неї як? Є шанси? Вань, я не онколог, але мені здається, її треба везти в Ізраїль. Києві дівчинку не витягнуть. А інші? Назарчика з Алінкою такі ж самі справи, як у Маринки. А от у Сергійка взагалі справи кепські. Знаєш, я на днях по радіо чув про одну вчену, яка якраз займалася радіоактивними матеріалами. Так от вона померла, а могила її досі фонить. Причому так, щоб навіть не підійти. Складовська Кюрі була така. А чому ти про неї згадуєш? А тому що не може бути співпадінням, щоб в одному класі, в одній школі, п'ятеро дітей одночасно захворіли на рак. Щось фонить. Свят, і ми маємо знайти що? У нас це містечко фонить. У мене дітей нема. Як ти думаєш, чому? Безплідна. Як і половина мужиків. Як і Губенко твій. Всі ж знають, чому від нього дружина пішла. На дитинку хотіла. Свят, я щодня моніторю показники. Вань, такий старий, такий наївний. Поліщук підробляє звіти. Про радіоактивний фон Ружанах. Бо туристів хоче. Зелений туризм. А насправді... Заберіть його хтось від мене звідси! Помовчте, ради Бога! Що там за шум? Я таких хідрожопих сюду ще ти надивився вже! От так надивився! Всі сліди замітають однаково! Зоряна докопалась до твоїх махінацій з підпалами лісу, ти вирішив її спалити? Щоб вона замовкла? Господі, господі, що він мелить? І на Губенка від Морозків ти теж натравив, щоб той докази до Києва не довіз. Ти думаєш, хвости зачистив? Я тут що, перед кожним недопалком маю звітувати? Хто ти такий? Ти тут ніхто, хлопче! І батько твій ніхто! А може воно і так, але через тебе загинула жінка, яку я кохав. І це тепер моя особиста справа тебе посадити. І я це зроблю! Так, так, Андрій, спокійно, спокійно, я сказав. Пане Радченко, ти думаєш, я не знаю, що ти разом з цим оперем справи робиш? І це ти злив йому, що блокнот Зоряни можна відновити, навіть якщо той згорів. Чоловіче, стеж за словами, в чому я винен? На Губенка піди подивись, це і твоїх рук справа. Андрій Миколаївич, на два слова, можна вас? Коридор! Приберіть його! Давай, давай, хтось давай. Від мене! Давай. Заберіть його! Ви при своєму розумі? Як вам не соромно? В людини таке горе? Яке горе? Василя Лавріновича на тій пожежі єдиний син загинув. Славік водій, то його син? Слухайте, я Василя все життя знаю. Ми мешкали по сусідству. Ну, ясно, що він там щось мутить в своєму виконкомі, то робота така. Але він би ніколи, чуєте, ніколи не зміг би людину вбити. Треба факти мати на руках, а не лише здогадки, зважити. Мені час зважувати? Ну, ви
доводити ж людину до інфаркту. А ось і дідусь. Привіт. Привіт, манюточка, привіт. Ну як ти, як справи? Нормально. Ходімо. Вибачте. Андрій Миколаївич. Вас заарештовано за напад на голову райдержадміністрації і за погрозу фізичної розправи. Тобто ви вмієте швидко працювати? Вміємо. Їдемо. Ей, народ, всім привіт! Ну що ж, не встигли місцеві жителі Ружан отямитись від пожежі в райдержадміністрації і після трагічної загибелі сина голови виконкому, як розгорівся новий скандал. Андрій Троян, син почесного громадянина Ружан, ім'я якого зображено золотом ось на цій стелі, затриманий за напад на Василя Поліщука. Нам стало відомо, що Поліщук виніс звинувачення Трояну і хоче відстояти свою гідність і честь у суді. Ну що ж, а ми вирушаємо в районне управління поліції. Це що? Сина Миколи Трояна посадили? Та не посадили, а тільки затримали. А це що, не посадили? Тось, ну ти що, зовсім не розумієш різницю, а? Не умничай. Я не дура взагалі. Ага. Він в поліції? Ну. Значить, посадили. Ага. Поліція нова, а методи старі. Аби над людиною познущатися. Ні, ну якщо арештували, виходить, є за що? Каже, що він Поліщука побив. Угу. Ще неізвісно, чи виживе наш голова. От так от. Та йди ти, Ніна! Ні, ну ти диви, сама на мене накричала, ти говори, іди ти, Ніна! Синочка! Синочка! Ти зараз туди підеш? Так ото, якщо побачиш Трояна молодшого, передай, будь ласочка. Хороша він дитина, він мене від пожежі врятував. І батько у нього дуже хороший чоловік. А твій Поліщук? Падло! Ай, що ж за день такий, а? Скоро обід, ще жодного автобуса. Порозганяли нам своїми пожарами всіх туристів. Ой. Так, заходьте. Світлана Євгенівна, викликали? Катруська, з днем народження. Це тобі. Спасибі. Що таке? Що сталося? Та нічого. Сідай. Це через пожежі? Ні. Дуже, просто дуже-дуже погано для мене. Та що погано? Ти мені скажеш чи ні? Я просто так цього дня ждала. Я так чекала. Ну, ювілей майже 21 рік. Та чи Троян приїхав? Ну, я подумала, ідеально. От запрошую його на свято і... Ну, просто запрошую. Моя ти дівчинка. Я подумала, запрошую і зізнаюсь. Сама? Ну, а що такого? Від чоловіків вже не дочекаєшся? Ну, от бідусь. Я так готувалась, я так чекала, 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 віддя в трубу. О, ти моє чудо. Так, Руся, Троян – це не біда. Це така біда, я вам так скажу. Не біда. Ти молода, красива, в тебе тих троянів ще буде і буде. Ні, не хочу. О, ти чудо. Ну, от і все, синочок. Я фотокореспондент з місцевої газети. Фотографую на місці подій. Та дякувати Богові, що діти хоч потікали. А тим дітям стипити треба, бо сама не можу. Ось воно як, Андрій Миколаєвич.
Це дуже добре. Вась, можеш видихнути. Я тут дещо нарив на твого Трояна. Виявляється, він псих. І схильний до насильства. І ми це можемо використовувати. Ей, народ, всім привіт. Ми з вами знаходимося в поліцейському відділку. Я наближаюсь до славнозвісного Андрія Трояна, який сьогодні вранці напав на пана Поліщука. Гоша, кінчай зі своїм струмом. Зараз Камишев побачить, посадить тебе до обіз'яніка. До твого Трояна. Стрімом, а не струмом. Та хоч страпоном. Пацан, дійсно. Слухай, це ж ти фотосесію в пожежній частині влаштовував з календарем цим обоєм. Я? І ти фотограф місцевої газети. Скажи, як звати вашого другого фотографа? Ну, такий трохи старший за тебе. Другий фотограф? Я один працюю. Я і фотограф, і блогер, і журналіст, і прибиральниця теж я. Про що взагалі? Ну, може, у вас є інша газета? Подивись ці фотки. І скажи, може, ти знаєш, хто їх міг зробити? Треба настройка глянути. Ого. Ну, вони зняті крутим апаратом, як півмашини нормальної коштує. Ну, в нас в Ружанах точно такого немає. Може, десь там Нью-Йорк Таймс. Вас Камишев до себе кличуть. Група, увага! Підходьте ближче. Це одне з найбільш знакових місць в нашому турі. Саме тут відбувався ключовий діалог героїв культового фільму «Коли зупинився час» про вибух на Чорнобильській АЕС. А це що за кіно? Та я звідки знаю. Фотографуй. О, то це фільм з Анджеліною Джолі? Саме так. Тобто сама Джолі стояла отут в Ружанах? В Ружанах були всі. І Джолі теж. Ось, бачите, баба Тося особисто пригощала Тома Круза сиром. Ану, Галь, зніми мене. Фотографуємо. Та ви що, знущаєтесь, що? Та які на**й Джолі і Том Круз? Та ви що, зовсім примітивні, чи що? Ви не бачите, це місце святе, тут люди вмирали. Майте ж ви совість! Врешті-решт, не заради вас вмирали люди! Чи є у вас серця? Ногу забери звідси. Так, повертаємось в автобус. І вали звідси, я сказав! Чи є у вас серця, люди? Автобус від'їжджає. Чи є серця, люди? Хлопчику, мій хороший. Все. Хлопчик мій. Заспокойся. Впізнаєте? Це копія кримінальної справи, яку на вас завели 5 років тому. І ще я дізнався, чому вас відсторонили від гасіння. Тільки уяви. На цьому місці бував сам Бальзак. А тут стояло піаніно, на якому грав Ліст. А тут танцювала майбутня королева Таїланду Катя Десницька. Хто? Ну, це ластері на віки. Але тобі буде нецікаво. Такий маєток в передмісті Києва лишився один. Зоря, екскурсія вражає. Але навіть якщо б тут виступав Deep Purple і Мотлі Крю з Аретою Франклін, я хочу додому і спати. Причому, коли я кажу спати, я не маю на увазі спати. Так що давай закінчимо тут роботу і... От тобі робота. Забудовник, який хотів побудувати на цьому місці висотку, на минулому тижні програв суд. О, це вже цікаво. Так, за моїми даними, ця будівля мала згоріти начебто випадково від короткого замикання. Слухай, я іноді сам тебе боюся. У тебе на своє дані. Ти прямо буре народжена. О? Чекай. Це що таке?
бензин. Тут хтось є. Стій на місці. Я сказав завмерти. У задимленій кімнаті. Вибивав зізнання, погрожував розправою, шантажував. Я діяв у рамках протоколу. У випадку загорання в будівлі треба закрити всі двері, щоб обмежити потік повітря до спалаху. А щодо цього чинуше, то я діяв в його інтересах. Зупинив поширення вогню. Що мене за дурня тримаєш? Тебе ледь не посадили. Але ж вас це не стосується, правда? Ще як стосується. Сьогодні ти напав на людину, практично у мене на очах. А де ти був вчора ввечері, коли спалахнула райдержадміністрація? Може, це ти, молодшого Поліщука, закрив в кабінеті батька? А навіщо мені це? Приривнував до своєї коханки. Це зараз до чого? От не треба мені цих любовних інтриг. Всі прекрасно знали, що ви були коханцями з Ковалевською. Може, ти її застукав зі Славіком? А що, Славік був молодий, гарячий хлопець. Баби йому проходу не давали, особливо дорослі. Що? Знаєш, я прийшов сказати тобі, що... Сідай. Що я подав відставку. З якого переляку, Ваня? Через онучку мою. А при чому тут Мариночка? Я останнім часом думаю, ну за що їм все це? За що їм безневинним душам такі страждання? Хіміці. Знаєш, вона вже й не плаче. Звикла. Просто кожен день помаленьку зникає. Ваня, який зв'язок? Я ж багато чого поганого в житті зробив. Діти розплачуються за гріхи наші. Що це ти на старості років став таким сентиментальним? Ну, ти ж не можеш знати, що відчувають батьки, коли їхні діти хворіють. Ну, положим, один синок у мене був. Тобі що, Славіка зовсім не жалко? Кого хочеш замість себе? Губенка пропоную. Губенка не хочу. Я проти. Він дивний якийсь. Так, а вже ж, дивний. Не краде, хабарів не бере. Людей поважає. І туристів ганяє. Ну, не без того. Є в нього такий заскок. Але після того, що сталося з його батьком, з ним самим, можна зрозуміти. Біда у мужика. Горе. Так, ну добре. Піду я. Ти цей, ти довго ще тут будеш вилежуватися? Та полежу, поки все уляжеться. Ну, бувай. Ідіот. Ідіот і слабак. Ну, ти в курсі, що напад на співробітника поліції – це срок. І цього разу це тобі з рук не зійде. І ніякий батько тобі не допоможе. Ти знав, що вам мій батько! Давай, вмаж мені ще разочок.
Плюс один рік. Послухайте, ми з Заряною в лісі знайшли якийсь бункер. Там було щось дивне, якісь старі фотографії, піропатрон, каталізатор. Цікава історія, ну-ну. Це все було у Заряни в телефоні. Ми хотіли з'ясувати, хто це. Вона збиралась туди повернутися, але... Але потім все це сталося, я забув про цей бункер. Але я знаю, чий він. Це людина нездорова і небезпечна. Можливо, це і є той піроман. Я можу намалювати його портрет. Ти спочатку оприділись, хто головний лиходій. Це Поліщук або піроман. Добре? Офігенний відосик забацали. Дякую, Гоша. Гоша, іди сюди. Я хочу дати ексклюзивне інтерв'ю для вашої газети чи до каналу. Добре. Клас. Дуже красиво. Руся, Русечка. Бачила б тебе зараз наша мама. Як ти виросла, яка ти гарна. Вибач. Камише. Здоров'я бажаю. Ти промову свого Трояна на перших шпальтах вже бачив? Ні, ще не бачив. Дуже раджу подивитись. Добре, зараз подивлюсь. Дякую. Я знаю, де в Червоному лісі бункер піромана. Того піромана, який тижнями тероризує Ружани. Але місцева поліція мене не чує. І не просто не чує, а вперто ігнорує цю інформацію. Зараза. Ось мені потрібно їхати на роботу. Я швидко. Ну, пап, мене ніхто не любить. Ніхто. Ну, Русечка, ну як же тебе ніхто не любить? Ну, ми тебе всі любимо, я тебе дуже-дуже люблю. Я швиденько, я обіцяю, я ввечері буду вдома. Добре? Не добре. Русь. Миколаєвич, я попереджаю, якщо це якась вигадка, це плюс один рік до твого сроку. Так, може, на десятку загального режиму і назбираємо. Я, в принципі, не проти. Поїхали. Алло, тут взагалі хтось працює? Чому у підозрюваного телефон? Телефон робочий, це власність ДСНС. На ньому конфіденційне листування і документи ДСП. Для вилучення телефону в мене потрібна постанова прокуратури. Ні, ну брешеш, а? Хочеш, перевір. Алло! Хлопці! Казала, що будемо Денрік святкувати ввечері. Деня! Сашко, ви тут? Капець, день народження в цьому році. Ось кришка. Поліція! Ми заходимо! Ну що там?
Нічого. Як нічого? Так самі подивіться. Ну, після мене. А якщо я втечу? Зніми, а? Ну що, мене боїтесь, чи що? Зніми. Та давай, йди вже. Давай. Івана Петровичу, ви тут? Як-не-як до повноліття дожила вік поважний. Ой, дякую вам, друзі. А де Солобон? А Солобон, він того... Чого? Захворів. А, ну і ладно. Ну, допомагайте мені поляну накривати. Давайте. Що тут у нас? Я нічого не розумію. Я вам клянуся, я все бачив на власні очі. Тут були фотографії ліквідації ЧАЕС. Там стояв костюм ліквідатора. Фантазер, не звертай увагу. А там була кінокамера «Кварц». У моїх батьків точно така ж була. Я його бачив на власні очі. Ось його портрет. Ні, ну все, хлопці, можемо спати спокійно. Злочин розкрито. Та ви що, знущаєтесь? Слухай, це ти з мене знущаєшся. Якого б я сюди приїхав серед ночі з тобою, щоб оце все побачити? І, до речі, у мене у доньки день народження. І я обіцяв приїхати. Ідіть, ви знаєте, куди, Андрій Миколайович? Їдемо. Чекайте, стійте! Я ж кажу, він тут був. Це знак. Ось такі знаки у нас на кожному кроці продаються. А ви хворий. Дуже хворий, Андрій Миколайович. Їдемо. Тихо, як це розумієш? Хто безалкогольний Іван Петрович? Точно? Точно. Дивись, мала, дивись. А Руся в нас, ух, бойова. Сама в темряві все обійшла. Ну, бо привітань же хотілося. Я б на тебе подивився. Ми тільки про свічки не подумали на торт. Який вогонь в пожежній частині? Ви ж самі його перші кинетесь гасити. Так, ну хто в нас сьогодні черговий на... Я. Ну, давай, диригуй. Так. Стривайте, хлопці. Альох. Ой, а правда. Він там бідолашний саменький. Нічого, я йому зараз поїсти принесу. О, так, чекай, це давай, давай. Сир робимо. Ковбаси, вони його герох. Тримай. Давай. А це йому передай від мене. Помалу. Упорайся, мама, ні? Сподіваюсь. Льош. А я тобі тут смачненького принесла. Поїси. Дякую, Руся. На вихід, Андрій Миколайович. А що сталося? За вами з Києва машина прислала. Розпорядження самого верху підполковника Трояна відпустити і вибачити за незручності. Ну, типу, вибачився. Було приємно поспілкуватися і з'їздити до лісу. Невже ви не розумієте? Якщо він там все зачистив, то він за мною стежить і завжди на крок поперед. Дізнаємося, хто це. І буде ясно, хто насправді вбив Зоряну. Поїхали.
Андрій, прийміть моє співчуття. Мене звати Тимур, Тимур Шаріпов. Ми працювали разом з Оріаною, сиділи в одному кабінеті. Я вас одразу впізнав. У неї на столі ваше фото. Ви там разом. Я їх можу забрати? Так, звичайно. Я на авто можу підвезти. Почекайте, ми переходимо. Так, звичайно. Зараз важко, але розкажи, як вона, ну, що там сталося? Поліція вважає, що вона бігла до виходу, перечепилась, впала і вдарилась головою. Втратила на хвилину свідомість, але ця хвилина була фатальна. Ну, ех, Зоряна, Зоряна. Вміла вона заговорювати вогонь, але він таки все ж її прибрав. Скажи, у тебе ж є база даних по піроманах? Ну, так, тільки тих, що стоять на обліку психіатра. Подивись, там є хтось, хто народився або жив в Ружанах? Зараз зробимо. Так. Ну, ось є один. Олексій Михайлович Мамзер, 1980 року народження. Ну, подивись, схоже. Ну, форма обличчя начебто схожа. Ти можеш скинути мені дані цього Мамзера? Так, зробимо. Так, а з машиною що робити? Ну, батькам було не до того, а поліції передати. Ти про машину Зорі? Ну так, вона залишала її у нас на парковці. Ну, зазвичай, коли кудись їхала. Я її позичу на день, а потім поверну батькам. Добре. Дякую. Може, це доля? Виходимо на зону. Вов, я повертаюсь в Ружани. У мене є зачіпка. Ти можеш мені поки що дізнатися, хто такі мамзери і де вони живуть? Дякую.